На вулиці Брюкнера у Тернополі можна залишити не лише підбори і колеса, а й здоров'я. Чому? Дізнавалася Любов Гадомська. До редакції інформаційних програм ТТБ звернулася обурена тернополянка і розповіла, як, поспішаючи на роботу, на вулиці Брюкнера серйозно пошкодила ногу і сьогодні змушена перебувати на лікарняному. Ми побували на місці, де травмувалася жінка, і переконалися, що у самісінькому центрі міста є дорога, яка не бачила благоустрою як мінімум років 10. Крім того, на кількох квадратних метрах тут знаходиться два критично аварійних каналізаційних люки. На наших очах водій таксомотора заднім колесом втрапив просто в один із них і згадав незлим тихим словом всіх тих, хто допустив таке недбальство. Не приховували свого обурення і перехожі. Дуже сідаю на роботу цією вулицею саме. І дуже важко, по-перше, йти, бо дороги як такої взагалі немає. Асфальту як такого ми тут не бачимо. Важко ходити, і люків як таких тут нормальних немає. Все в аварійному стані. Можна просто поламати собі ноги. Дуже страшно, особливо вечором, коли повертаюся додому, тому що дорога в жахливому стані. Потрібно йти, дивитися, ліхтарів немає. Боюся тим, що можу навіть впасти в люк і опинитися в травмпункті. Бажано би зробити якийсь хоч капітальний ремонт. Встановили би хоча б якісь застережні знаки. Треба латати, ремонтувати. І їздити також треба, небезпечно треба, машини ламаються. Той вечір, коли нічого не видно. Влада повинна навести порядок. Будівельники, які працювали поруч, показали нам ще один об'єкт водопровідно-каналізаційної мережі, на якому плити перекриття, тобто люка, не було взагалі. Він знаходиться у дворі житлового будинку на вулиці Йосипа Сліпого, 4. Робітники самотужки обгородили його підручними матеріалами, однак у темну пору доби у відкритий колодязь може потрапити будь-хто. Про аварійні об'єкти ми повідомили інформаційно-довідкову службу міської ради 1580. Сподіваємося, що найближчим часом небезпеку буде усунуто. Та й за ремонт дороги нарешті візьмуться.